Час активної риболовлі. Представляємо кораблик для прикорму з великим бункером на 2 кг. Батарею 12 тисяч мАч, що забезпечує до 4 годин безперервної роботи та подвійним двигуном, який надає високий рівень маневреності та стійкості на швидкості до 5,4 км на годину. А також пультом дистанційного керування, який дозволяє зручно керувати корабликом за допомогою однієї руки та круїз-контролем. Стабільний сигнал на відстані до 300 метрів. Кораблик оснащений сигнальними вогнями. На носі 2 білих, а з боків корми 2 синіх, що забезпечує видимість у темряві та легке визначення напряму руху. І все це за дуже приємною ціною. Не гай часу, замовляй!